Доброго дня, колеги. Я так відчуваю, що у мене буде небагато часу. Все те, що варто було б вам викласти і розповісти, мабуть, не вдасться, але спробую зупинитися на ключових моментах. Питання дискусійне, як ви бачите з презентації, незважаючи на те, що сьогодні вже у нас 2016 рік, так, тобто це вже 12 років після прийняття Цивільного кодексу, не завжди всі розуміють, на що саме ми звертаємо стягнення у контексті частки у статутному капіталі. Чи то на частину майна товариства, чи то ми звертаємо стягнення саме на частку учасника. Питання в тому, чому саме ця тема. Незважаючи на те, що у нас вже минуло, як я зазначав, чимало років з моменту набуття чинності і Цивільним кодексом, і ЦПК, питання в тому, що тільки за спливом майже 10 років з'явилася перша і ключова позиція Верховного суду з приводу того саме, як це слід робити. Причому вона не розкриває сам механізм, він, на жаль, і досі залишається невизначеним. А вона лише зазначає, що не треба визначати частку учасника у цивільному процесі в порядку статті 376, а для цього там частки вже визначені, треба на неї, тобто, звертатися з позовом і визначати частину майна, на яку може бути звернуто стягнення. Незважаючи на те, що інститут і можливості для звернення стягнення існують вже давно, але, на мою думку, ринок і спільнота цією можливістю не користуються. Є для цього декілька причин, але на сьогодні, ну, головною причиною інформаційну, законодавець завдяки Мін'юсту і народним депутатам вони вже ліквідували. Тобто сьогодні за 50 гривень ви можете отримати в єдиному реєстрі інформацію по своєму боржнику, чи то юридичній, чи то фізичній особі, учасником яких товариств вона є, і відповідно розпочати звернення стягнення. Але щодо прикладу, саме научний кейс у цьому сенсі, це кейс лікувального центру мікрохірургія ока, як ви бачите, знадобилося 7 років на те, щоб звернути стягнення. Тобто вимагали звернути стягнення на 600 тисяч гривень, тобто це було 120 тисяч доларів. У кінцевому випадку звернули стягнення у 2015 році, тобто це там вийшло трохи менше 20 тисяч доларів. Тобто на це пішло більше, ніж 7 років. Верховний суд сформував певні цікаві позиції. По цих посиланнях презентація буде у доступі. Ось там є послання на постанову ВССУ. Ви зможете знайти цю справу у єдиному реєстрі. Всі пов'язані справи дуже і дуже цікаво. Дуже раджу вам з нею познайомитися. Але ж питання в тому, що, на жаль, як би мені не хотілося вважати цю проблему певним чином вирішеною, але у новому законі про виконавче провадження знову у цьому питанні залишився повний вакуум. Тобто ми вирішили певну частину питань, але ключове питання, тобто всі вже навчилися там звертати стягнення на іпотеку, на заставу, на незаставні активи, але на частку ні. Питання в тому, що зверненню стягнення на корпоративні права у законі присвячена одна єдина стаття, 10, де зазначається, що заходами примусового виконання є звернення стягнення на корпоративні права. І все. Тобто там у 48 статті є певні посилання на спільне володіння часткою, але це дещо інше питання. В інструкції, яка з'явилася у минулу п'ятницю і набула чинності, знов-таки повна мовчанка про це питання. Єдине послання – це у формі декларації, яку має подати боржник. Тобто там є форма інформації, яку боржник заповнює, і стосується вона саме корпоративних прав. Тобто сьогодні ми знову залишаємося у тому ж самому статусі, як і вчора, незважаючи на новий закон. Не думаю, що це там не допрацювання Мін'юсту,
найскоріше це питання в тому, що ринок не користується, не розвивається цей інструмент, відповідно, тобто нема такого запиту, нема достатньої практики. Як це мало виглядати в сучасних умовах? Тобто ви отримуєте рішення про стягнення коштів з боржника, відкриваєте виконавче провадження, з'ясовуєте майновий стан, звертаєте стягнення на інші активи, аніж частка. Якщо цих активів взагалі нема, але ж їх недостатньо, то тоді у цьому ж виконавчому провадженні ви звертаєте стягнення на майно товариства, в якому ваш боржник має частку. Але насправді за нинішніх законодавчих умов ви цього зробити не можете, тому що ви маєте йти з окремим позовом до суду або вимагати і розглядати через три інстанції позов про виплату ТОВ вартості частки або про виділ частини майна для звернення стягнення. Потім питання залишається теж доволі дискусійним. Ви відкриваєте виконавче провадження і вже там проти ТОВ ці дії виконуєте. Чи ви формулюєте свої позовні вимоги таким чином, що певна частина майна реєструється за вашим боржником, там, чи то фізичною, чи юридичною особою, а потім вже в тому виконавчому провадженні первісному реалізуєте з аукціону це майно. Питання ще проблема полягає в тому, що немає чіткого розуміння саме в який спосіб звертати стягнення. Якщо ми кажемо про ТОВ, то тут все більш-менш зрозуміло, але ось у 2016 році пленум Вищого господарського суду висловив таку точку зору, що по командитних товариствах за боргами вкладника треба звертати стягнення саме на частку у статутному капіталі. Тобто і в виконавчому провадженні ви будете продавати саме його частку. Питань практичних, яких виникає при зверненні стягненню на частку у статутному капіталі ТОВ чимало. Якщо у вас кілька кредиторів, так? Тобто по закону частка визначається на дату заявлення вимог. Один кредитор заявив вимоги 1 жовтня, другий 1 листопада і так далі. Тобто відповіді ані законодавства, ані практика більш-менш прийнятної не містить. Якщо кредитори обрали різні способи стягнення. Друге питання. В Україні зараз існує чимало товариств з обмеженою відповідальністю з єдиним учасником. Питання, навіщо визначати його частку, визначати майно, оскільки де-факто він є власником всіх активів ТОВки, да, і в принципі без будь-якого окремого рішення суду вже можна у тому ж виконавчому провадженні звертати стягнення на всі активи цього товариства. Хотів би кілька слів зазначити щодо проєкту закону про товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто є такий законопроєкт, знов таки раджу з ним ознайомитися. Там є доволі і доволі такі конструктивні і цікаві речі, на мій погляд, переважно позитивні, які повністю змінюють підхід. Тобто якщо сьогодні чинне законодавство говорить про те, що стягнення звертається саме на частину майна, то проектом передбачається, що саме звернення стягнення на частку. Питання, що кредитор боржника-учасника, в принципі, не повинен перевіряти майновий стан цього учасника, чекати і переконуватися в того, що у ньому немає активів, тобто він може звертати стягнення на частку першочергово. Питання ще в тому, що вартість цієї частки вже визначається не за даними балансу, а визначається вона за ринковою вартістю. І що саме, на мій погляд, найбільш корисне, що зараз вже намагаються поєднувати питання дотримання норм корпоративного законодавства щодо переважного права інших учасників на придбання частки з нормами закону про виконавче провадження. Тобто сама концепція
Я не буду детально зупинятися, познайомитися з презентацією у відкритому доступі, але вона передбачає, що державний виконавець відкриває виконавче провадження. Воно може бути відкрито в тому числі на підставі звичайного рішення про стягнення коштів з боржника. Не треба йти за окремим рішенням. Тобто він вчиняє низку дій відповідно до корпоративного законодавства, пропонує іншим учасникам придбати частку, визначає її вартість. Відповідно, якщо ці учасники не скористаються, чи скористаються, не оплатять за договором цю частку, відповідно, справа переходить у русло примусового виконання. Тобто тут є певні такий симбіоз, є ризики, але в цілому ініціатива позитивна. Що б я хотів запропонувати спільноті більш активно долучатися до цих питань, тому що дійсно звернення стягнення на частку у статутному капіталі товариства з обмеженою відповідальністю, це тема така не дуже і дуже розвинута в Україні, а тим не менш це дуже-дуже дієвий шлях задовольнити свої позовні вимоги, дістатися до тих активів, які були вашим боржником сховані у статутних капіталах або його частина в певному іншому бізнесі. Але питання в тому, що треба сьогодні вносити зміни до закону про виконавче провадження, потім вносити зміни до інструкції, і що саме головне, треба закласти таку концепцію, що перше вирішити питання з арештами. Оскільки поки ви за чинною процедурою будете звертати стягнення на кошти ТОВ, чи то ви будете виділяти частину майна, ТОВ перепише всі свої ліквідні активи на іншу компанію, внесе у статутний фонд іншої компанії і таке інше, і ви, в принципі, до цих активів жодним чином не доберетеся. Потрібен інструмент, який би дозволяв би заблокувати таке відчуження і трансферт активів. І по-друге, треба надати кредиторам можливість, якщо вони требують виділу певного майна, то, в принципі, відповідно мати можливість обирати і визначати конкретне майно, на яке вони будуть звертати стягнення. Певний там комплекс нерухомого майна, якщо ТОВка самостійно не задовольнила їх грошові вимоги.